Отже, слідство перекваліфікувало справу проти Віталія Шабуніна, голови правління Центру протидії корупції, за те, що він вдарив помічника народного депутата Всеволода Філімоненка. Раніше Віталія Шабуніна інкримінували тілесне ушкодження. Зараз матеріал перекваліфікований на справу проти журналіста, власне, побиття журналіста, і за це Віталію загрожує 5 років. Віталію, чого ж вас так не люблять? Ті, хто не люблять, добре, що не люблять. Було б дивно, якби мене любили корупціонери, там, Луценко, Аваков, Порошенко і інші. Ну, тоді б я робив би щось неправильне. Чим ця справа є корисною? Там є якась ще користь. В цьому є велика користь. На контрастах дуже добре показує несправедливість. Не щодо мене. Я переживу цю справу, ми розвалимо її в суді за дуже короткий період часу. Коли вбивають журналіста, тітушки, битами по голові, а потім дострелюють з пістолета. Ви зараз говорите про справу Веремія. Прокуратура кваліфікує це як хуліганку. Коли я один раз б'ю в обличчя провокатора, який довів до сліз мою колежанку, колегу по роботі, це кваліфікують як побиття журналіста. В який момент трапилася ця перекваліфікація? Бо, наскільки я пригадую з літа, майже всі журналісти, я говорю зараз про журналістів в класичному розумінні цього слова, а не про тих людей, які вирішили номінувати себе в журналісти, будучи, наприклад, якоїсь іншої та професії, наприклад, помічником депутата. В цьому немає нічого поганого, але це не журналістика. Це інша кваліфікація Кримінального кодексу з різницею в 3 роки ув'язнення. В чому була проблема? В тому, що для прокуратури. В тому, що немає доказової бази. І оце рішення про кваліфікацію, як на мене, є чисто емоційною помстою Луценка і за приїзд під його будинок, коли вони спробували допомогти антикорупційному бюро, викривши його агентів. Антикорупційного бюро. І остання, якби так, схватка минулого року наша з парламентською більшістю була, коли 2 голови фракції і Блоку Петра Порошенка, і Народного фронту зареєстрували законопроект, який знищував антикорупційне бюро, даючи право парламенту спокійно звільняти директора. Тоді ми відбили цю спробу разом з журналістами, міжнародними партнерами, але ми були тими, хто першими підняв цю проблему. Так само ми були першими, хто 1,5 роки тому почав кампанію про антикорупційний суд і змусили всі разом президента від ніколи-ніколи до законопроекту в парламенті. Таких реформ, таких кроків було дуже багато. Тобто ви пов'язуєте цю перекваліфікацію із своєю громадянською активною діяльністю? Я буду так трошки по ходу та трактувати. Це проблема для влади. Але якби трошки було більше мудрості у них, цього не треба було робити. Бо ж очевидно, що цей хлопець, чоловік, не є журналістом. Очевидно, по доказовій базі, що справа в суді розвалиться, тому він наполягає на максимально швидкому судовому публічному розгляді. Набрати на себе стільки негативу, як зараз набере генеральний прокурор, президент в цій справі, яка буде міжнародною. Чому буде міжнародною одразу трактувати? Тому що в Україні за останній рік було реально побито десятки журналістів. Немає не те, що вироків в суді. Жодна справа в суд не передана. Журналістів, яких прямо в главку СБУ вклали обличчям в асфальт, коли вони знімали дорогі машини СБУ, 4 рази справу закривав суд. 4 рази. В моїй справі 1,5 року підозра, і зараз справа піде в суд. На таких прикладах яскраво бачити контраст. Тому я дякую Порошенко і Луценко за можливість показати цю несправедливість на цьому контрасті. Так набагато простіше переконувати і громаду, і світ в тому, що щось не так з нашою правоохоронною системою. Я хочу тут, аби не були ми голослівною, дати цитату профільних журналістських організацій, які виступили із заявою. Я маю на увазі Інститут масової інформації, а також громадську організацію «Детектор Медіа». Власне, їхня заява присвячена цій справі і звучить так, що ми закликаємо негайно і неупереджено розслідувати напади на колег-журналістів, пов'язані з їхньою професією. Сійною діяльністю звертаємо увагу на те, що жоден випадок нападу на журналістів з боку правоохоронців за 2017 рік сьогодні не доведений до суду та не розслідуваний належним чином. Наприклад, справа Юрія Крисіна, причетного до вбивства журналіста В'ячеслава Веремія, винесений вирок за статтею хуліганство. Власне, це ті моменти, які ви говорили, але я тут хочу дати цю цитату, щоб було розуміння, що журналісти в класичному розумінні слова все ж таки
на вашій стороні? Тут треба зрозуміти. Тобто я вдарив чоловіка, це злочин. Тобто за удар ви готові нести відповідальність? Я готовий нести за удар чоловіка, який провокував мою колегу. Але цей чоловік не є журналістом, що є зовсім іншою кваліфікацією. Там в самій справі є багато, вони навіть сфальсифікувати медичний висновок нормально не спромоглися. Там в цього чоловіка пошкодження від одного удару намалювалося після 2 тижнів госпіталізації. Угу. Ми це спокійно в суді розвалимо. Тому я дякую Луценку за таку перекваліфікацію, бо ця справа дає можливість вкотре журналістській громаді нагадати і показати несправедливість і неефективність правоохоронної системи щодо розслідування справжніх нападів на справжніх журналістів. Я так розумію, що на цьому ця історія не зупиниться. Зважаючи на те, що, наскільки я пригадую, стрічки про діяльність антикорупціонерів виходять і досі, я маю на увазі, ось ті такі розслідування, які демонструють на певних телеканалах. Ми дякуємо. Ну, уявляєте, півгодини на телеканалі Ахметова Україна, де тебе поливають брудом. Дякуємо, пане Ахметов. Ну, нема кращого визнання нашої роботи. А ви думаєте, що це персонально Ахметов є замовником? Чи хто? Півгодини прайм-тайма на телеканалі Україна, ну, точно це рішення менеджменту цього каналу на найвищому рівні. Ну, це коштує купу грошей. Продай цей час на рекламу, заробиш мільйони просто гривень, якщо не доларів. Тому, розумієте, всі ці речі показують, що ми є проблемою для корупціонерів. Це означає, ми робимо правильну роботу. Тому я дякую за ці сигнали уваги. Я от хотіла, дуже уважно роздивлялась фотографії зустрічі президента з громадськими активістами цього тижня. Хотіла подивитись, ви є на цій фотографії, не побачила вас. Можливо, ви якось так невдало сиділи. Чи було запрошення? Ну, ні, звичайно. Не було? Не було, а чому звичайно? Ну, це ж громадські активісти. Це означає, активісти. Що адміністрація президента не вважає нашу роботу громадською діяльністю. А нашу організацію не вважає громадською організацією. А тобто запросили не персонально Шабуніна, а Центр протидії корупції? Нема проблем. Петросіч не любить мене особисто, має на те повне право. Ну, але є громадська організація, яка є одним з лідерів процесу, наприклад, створення антикорупційного суду. Мені здається, ця тема була важлива для обговорення. І нас не запросили. Петросіч, немає проблем. Ми все одно знаємо, що ви будете робити все можливе, щоб цей суд не створити. Ми будемо робити все можливе, щоб вас змусити його створити. Ну, все зрозуміло. Дивіться, я просто, щоб було зрозуміло. Transparency International запрошені були. Вони теж часто висловлюються про антикорупційний суд. Центр протидії корупції – ні. А що означає цей вже? Ну, розумієте, Transparency International, українське представництво, є обмежене певними, ну, не корпоративними, а стандартами міжнародної мережі. Вони не можуть дозволити собі такі гострі вислови, як можемо ми, їм треба їх просто погоджувати з Берліном, а це 2-тижневий процес. Через тиждень потреба висловлені втрачається. Ми, ну, якби, не маємо цих обмежень. Ви не обмежень. Погоджуєте ні з ким вашу риторику? Між правління. Тобто безпечно, вона сприймається організацією, але це півгодини, а не 2 тижні. Тому ми можемо собі дозволити бути гострішими в дискусії і яскравіше підкреслювати правду. Transparency обмеженіше в цьому процесі. Нема проблем. Тобто, ну, коли сюди приїжджає перший заступник Крістін Лагард, він зустрічається з нами. В тому числі, коли сюди приїжджає голова Світового банку, він зустрічається з нами. Коли сюди приїжджають... Ви їм показуєте оці розслідування, які присвячують вам на великих телеканалах? Ми краще показуємо їм необхідність створення інституцій, які зменшуватимуть корупцію. Антикорупційний суд, захист НБУ. Наша дискусія з ними не про нас, а про інституції. Я розумію, але мені цікаво, чи реагують вони на оці от випадки, чи вони в курсі цього, чи їм потрібно, зрештою, про це знати, на вашу думку? Хочемо чи не хочемо, тут є посольства західних країн, які дуже прискіпливо слідкують за цим полем. І насправді, ну, вони використають мою справу з перекваліфікацією в тому, щоб ще раз нагадати своїм елітам на Заході, що купа справ по журналістах реально не розслідується. А тут дуже швидко. Тому в усій цій історії програє тільки влада. З чим я абсолютно окей. Програє в якому сенсі? Розумієте, важко обманювати на Заході, що в нас реформована генпрокуратура і класний прокурор, коли з 20 випадків побиття журналістів навіть підозри немає. Особливо важко переконати, що немає переслідувань активістів і, ну, неугодних, якщо по тій же статті за не побиття, один удар провокатора
через півроку є підозра і справа піде в суд. Я просто намагаюся зрозуміти, в який момент відбувся цей переломний момент, цей перелом. Тому 15 що отакі... січня, 15-го, ну, в документі є, 15, документ про перекваліфікацію 15 січня. Якраз після глибокої психологічної травми адміністрації президента, отриманої внаслідок критики конструктивної з боку Світового банка, Міжнародного валютного фонду, Європейського Союзу, його неякісного законопроекту про антикорупційний суд. Але це не Шабунін писав, це писали в Міжнародному валютному фонді, це писали в Світовому банку. Якби так правильніше, ми постійно комунікуємо з цими інституціями в рамках нашого бачення реформ. Ми перші, хто показав невідповідність цього законопроекту вимогам Венеційської комісії. Безперечно, інституції перевіряли. Але розумієте, коли ми 3 роки після революції і рік до революції кожного разу праві в своїх оцінках, то довір до нашого слова є серйозною. І це просто пришвидшує процес. МВФ і сам би розібрався, що законопроект неякісний. Просто переклад, оцінка – це занадто довший процес, ніж ми показали. Дивіться, ось тут, ось тут, ось тут неправильно, перевірте нас. Я насправді, коли запитувала про перелом, я запитувала про перелом всієї історії з громадськими активістами. А. Тому що отакі фільми з розслідуваннями, чи з псевдорозслідуваннями, точніше буде сказати, діяльності громадських активістів, дуже активно використовувалися в період Януковича. І мені просто цікаво, коли трапився цей переломний момент. От, на вашу думку, ви аналізували ситуацію? Що спричинило таку реакцію? Мені здається, що справжню проблемність для себе топ-корупціонери у владі зрозуміли на початку 2016 року. Тому що кожна їхня спроба антикорупційне бюро знищити, закрити декларування електронне, сховати його через рішення СБУ, присікалися нами. То на кожній цій, в реалізації кожного спроби вбити антикорупційну реформу ставала громадська організація, конкретно з іменами і з людьми, яка заважала це робити. Коли вони ідентифікували для себе цих людей, нормально, вони почали їм протидіяти. Тобто нормально в їхньому розумінні, не нормально з точки зору демократичної країни. Але ще раз, добре, що це відбувається, це хороший сигнал нам, що ми робимо все правильно. Історія, от ви згадуєте антикорупційний суд, а приміром іншу історію, ви відносите в це коло, за яке вам, ну, можна так сказати, намагаються помститися, історія з конфіскованими грішми начебто Віктора Януковича, зважаючи на те, що кожного дня з'являється якась нова інформація, Юрій Луценко приходив до Верховної Ради, давав версію Генеральної прокуратури, тим часом вже з'явився американський бізнесмен Кіслін, який збирає судитися із Ощадбанком. Ця історія це в цьому один... коловороті. Луценко, коли прийшов в комітет парламентський, в комфортний для себе комітет Пашинського, а не три інші профільні, де його задавали питання. Бо в Пашинського тільки по голові гадували, який ти класний Юрій Віталійович. Він 6 разів, мені здається, казав оцей центр протидії спецконфіскації. Ну, мене юристи аплодували в офісі, ну бо ж... Це ви центр протидії? Да. Тобто все-таки цей кейс присутній? Так. В нього травма з цим психологічна. Тому що ми... Чому ми знаємо цей кейс? Ми були організацією, яка разом з експертами написала правку в законопроект, а потім провела цей законопроект, який ввів поняття спецконфіскації, по якому ці гроші забрали. Ми точно знаємо, як вона має діяти. І ми точно знали, що не було всіх тих дій, які мали бути зроблені для цієї спецконфіскації. Ми ще тоді сказали, що хлопці, щось не так в цьому цій спецконфіскації. І Юртеш тоді нас почав не любити ще більше. Коли Аль-Джазіра оприлюднила вирок суду, яким ця процедура відбулася, ми разом з Українською правдою розписали, чому ці 1,5 мільярда нам доведеться, як країні, повернути цим компаніям. Це гроші України. Вони точно мають бути забрані. Але забрані так, щоб потім не віддавати. І ми це пояснили юридично. Юрій Віталійович не мав що сказати. Окрім як центр протидії спецконфіскації. Насправді цікаво буде дивитися, як розвиватиметься ця історія з грішми. Через 4-6 років ми їх віддамо. 4-6? Так. Робити ставку таку? Їм просто треба... Ці компанії вже оскаржують спецконфіскацію. Вони пройшли першу інстанцію, зараз закінчують апеляцію. Угу. Потім буде касація, можливо, 2 роки. А потім міжнародні суди. Або Паризький арбітраж інвестиційний, або ЄСПЧЛ. 100% вони виграють. Ну, бо 1,5 мільярда доларів забрали по угоді однієї людини, яка була фіктивним директором, без жодних нормальних доказів, без дослідження фактів.
На жаль, нам доведеться ці гроші віддати. Я так бачу, до прогнозів перейшли. Я повертаюся на початок розмови. Тоді попрошу ще прогноз у вашій справі проти помічника депутата. Я думаю, я сподіваюся, що я думаю, я бачу це по слідству, що справа буде в суді, ну, продовж тижня-двох. Хотілося б, щоб так само справи швидко в суд потрапляли по Насірову, Мартинку і компанії. І я сподіваюся, що ми змусимо суд розпочати розгляд на початку лютого, перепрошую. І? Ну, а далі український гуманний суд. Все залежить від суда, але насправді чи очікуєте ви якихось провокацій під цим судом, зважаючи на те, з якою активністю довкола вас все відбувається? Не можна передбачити рівень неадекватності протилежного боку. Я скажу відверто, вони якби що за нас дивують цією неадекватністю, як навіть цим законопроектом про антикорупційний суд. Їхнє право, хай пробують. Ще раз, кожна така дурниця з їхнього боку надихає нас ще активніше і сильніше робити свою роботу. Ну окей, припустимо, вони мене посадили. І що? Ви припускаєте, що можете сісти на 5 років? Я припускаю, що український неадекватний суд, контрольований Генеральною прокуратурою чи адміністрацією президента, взагалі не проблема мене посадить. Будь-кого з нас не проблема. Будь-кого в цій країні можна припускання посадити. Або виправдати, якщо ви граєте за правильний бік. Ну окей, посадили вони мене. Що змінилося? У нас працює сильна команда. У нас купа класних професійних людей. Що вони виграли?